сині помідори, баклажани. Які баклажани у мене виросли? Високі. Чим ближе осінь, тим баклажани вище, ребята, і вище. Ух, а тут мені вже скоро буде до бороди. Ти мені вже скоро будеш до бороди. Заходиш на огород, наче десь як якийсь ліс. Ой. Жаріща, самі бачите. Спекотіще, ну під баклажанами у мене мульча. Ой, баклажани різних розмірів. Я думала, що оці баклажани, які я зараз нариваю, вони крупні. Я думала, що це вони крупні. От. Зараз ці хвостики візьмемо. Ой-ой-ой. 30 августа. Тут мульча солома, і ця солома пшенична, і проросла пшениця. Так що, може, зиму буду ще їх, будуть у мене жнива. Це такий великий кабак, такий великий баклажан. Він, ну, большущий. Пускай останеться він на семена, тут трошки припікся. Як би казати, на переробку його не візьмеш, тому що зріжеться багато. Пускай останеться на семена. Бо і на семена ставиш якийсь трошки кращий, але він не хуже цей кустик баклажана. Зараз, ребята, я вам покажу. О, скільки я баклажанчиків насобирала. От. І от. От і от. І от такі. Бачите, які більші. Я ніколи не думала, що будуть такі у мене більші баклажани. Вот в ящику. Вот такі більші. А я їм нічого не робила, сказати, Лена. А що ти вносила? Якісь удобрення. Да, удобрення вносила. А я ж вам показувала. А хто не бачив, подивіться. Хто не бачив, подивіться. Удобрення від наших перепілов. Тоже мені казали, ой, опасно, треба розводити водички, тому що попалиш, попортиться, спортиться, страшно, да, звісно, налякали ви мене. Мені було дуже страшно, думаю, ну, йолки-палки, во время війни, да, уничтожить і ще й урожай, але думаю, да ні. Надо мати, ребята. Огромне желання. І настільки програмувати своє желання, і програмувати своє желання в діях, що навіть на таку посуху, на таку жару, на такі озеростріскування землі. І ще з 30 корчей мать повністю обезпечення баклажан для сім'ї. От тепер я думаю, жалко, що я не показала перше відео, де ці баклажани ми посадили, і вони на наступний день нічого не було, просто чисто чорний участок. Просто чисто чорний участок. А я вже й говорила, чому так произошло. Тому що садили баклажани і були намочені листочки. Треба садити так, щоб не намочені були листя. А у нас це произошло так. Я ще говорю, це юг України. У нас іменно так. Юг України – це Первомайськ, Ніколаївська область. От у нас от так произошло. Я показувала вам, да, щоб не потеряти саме растіння. Діяла я пікірування. Зараз пікірування я вже не буду робити. Пускай йдуть мілкі. Мілких буде багато. І я їх буду квасити з морковкою.
Конечно, долго не храняться с морковкой. Ну, щось будем мудрувати, будем кушать. Вот такие листья. По сортам я ничего не могу сказать, что это за сорт. Или это сорт такий большой и такие листья большие. Или это есть подкормка от перепелов. Так что, кто вирощує перепілов, не виносьте в мусорні баки, не вибрасуйте його будь-де. Це все можна спрятати до себе на участок, підкормити істощену почву і дати питання. Баклажани требують питання і требують перці, обов'язково питання. Так що, от такі, ребята, діла. Слива сипеться, із-за жари слива теряє свій, як би казати, свій урожай, вона його просто обсипає, да, і все. По сливам я показувала вам, що я роблю, можете подивитися. Ну і тут у нас перці. По перцях, по урожаю перця, а я вам уже показувала, але хто не бачив, індивідуально теж можу відзняти відео. Цей перець, ну, можна сказати, по пояс мені конкретно. Як би сказати, растіння, да, є растіння, є листя таке здорове. От, листя здорове. От, листочок на мою ручку. От таке листя. Ну, якщо є листя, есть ему брать питание извне, то есть для самих растений поглощение влаги, а це в особенности, если роса утренняя, ну, лично я не могу вам рекомендовать обрывать, не обрывать, это право ваше, но желательно вот лично для меня не обрывать листочки даже вот снизу на кусту, потому что и плоди, щоб не вигорали, не пригорали і так далі. І питання буде йти як атмосферне, влага, утрення роса і то, що ми його там кормимо. А чим ми кормили? А кормили тим, що убиралися від цыплят. І я показала в одному із відео. Там про петуха показала, а далі я було, ви не додивились відео до кінця, я показувала, як вносила, буквально пару днів назад, вносила, вкапувала, прямо з відер висипала куриний помет, який у нас там перець. І який у нас там перчик, і який у нас там є перчик. Був би він жовтий, красний, було би краще видно. А зараз поки ще зеленіє. Ох, ох! Ох, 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 ох. Бачите, я раз тебе шукала сливку, щоб така вона була сладенька. А тут раз дотронулась, і сливка сладенька. І ручки в Лени чистенькі. Бачите, після борщової заправки, після борща. После борщевой заправки, после буряка я показывала, какие руки у меня были страшные. Да-да-да, ребята, кислое молочко, сироваточка. Делайте ванночки. Видео вам показала, где. Делала такие ванночки для ног. А вчера мы зерно получали. А сегодня у нас совсем другая работа. То, що виростили, то їм будемо перерабатувати. Яка вкусна слива. А яка ж вона в мене в цьому году урожайна. Аж гиляки гнуться. Щось підв'язуємо, а щось і підпираємо.